солодкі та налиті сонцем динні й кавуни заполонили полиці магазинів та ринків. Вибір величезний, та от питання, як правильно обрати баштані. Правило номер один – не купуйте літні ягоди на стихійних ринках чи при дорозі, бо ж мікробів там можете підхопити більше, ніж наїстися нітратів. Якщо вони лежать на землі, якщо вони на відкритому просторі, навіть не прикриті нічим, ні плівкою, ні папером, взагалі нічим, і вони добами там продаються, то вони можуть бути насичені тими вихлопними газами, якщо це траса, де проходить величезна тепер кількість машин. Тому такий камон вже не буде корисним. За якістю смугастих щодня пильнують лабораторії при ринках. Перед відкриттям прилавків продукцію тут відбирають на проби на вміст нітратів. Для достовірного результату сезонні ягоди перевіряють двічі. Всю продукцію маркують, щоб дослідження було конфіденційним, і підприємець, який торгує баштанними, отримав незалежну оцінку від експертів. Коли ми говоримо про кавуни, ми досліджуємо на органолептичні показники. Отже, досліджуємо зовні шкірочку, яка вона є. Вона повинна бути блискуча, без вм'ятин, без пошкоджень. Допускається наявність ось такої жовтої плями, оскільки так лежав кавун і так він дозрівав. І коли перестають утворюватися пігменти, то утворюється внизу ось ця жовта пляма. Значну увагу слід звертати і на хвостик літньої ягоди. Він повинен бути підсохлий. Це означає, що кавун вже у нас стиглий. Розрізавши кавун, варто оглянути насіння та м'якоть. Не менш важливим є аромат плода. Він не має віддавати кислим або зіпсутим. Зробивши таку оглядову перевірку, у лабораторії відбирають проби та виміряють вміст на хімічні речовини спеціальним приладом. Усі дані фіксують в журналі, а продавцям віддають експертний висновок. Записуємо і виписуємо, якщо продукція є доброякісна, експертний висновок, яка свідчить, що показники органолептичні задовільні, тобто відповідають вимогам державного стандарту, і вміст нітратів не перевищує допустимої норми 60 мг на кілограм. Тож, якщо ви на ринку хочете пересвідчитися, що товар якісний і пройшов лабораторну перевірку, просіть, щоб вам пред'явили цей папірець, бо ж регулярне споживання продукції зі вмістом нітратів може негативно відзначитися на вашому організмі. А найбільша кількість нітратів міститься у першому врожаю. Тому правило номер два – купуйте кавуни в сезон. Я не раджу нікому їсти кавуни пізніше, скоріше, як серпень місяць. Власне, у Львові вже визначили місця, де з 1 серпня можна легально збувати баштанні. Затвердили 21 локацію у всіх районах міста, окрім Галицького району. Підприємці можуть до нас звертатися. Ми проведемо невеликий конкурс по ціні, тому що виділяється від 4 метрів квадратних до 9 метрів квадратних, в залежності від кожної адреси. Ну і відповідно плата від 1200 до 2700 в місяць. Якщо ви таки не в силі дочекатися серпня, куплений молодий кавун варто ретельно промити, бо для отруєння не потрібно навіть нітратів. Достатньо злоякісних мікроорганізмів на шкірці ягоди. Швидко вбирають хвороботворні бактерії, розрізані кавуни і дині. Тому правило номер три – купуйте їх цілими. Навіть вирізаний трикутничок може зіпсувати всю ягоду. Не беріть і не робіть такого, тому що під плівкою – це як інкубатор для мікроорганізмів. І можна спокійно отруїтися тим кавуном, який був розрізаний і певну кількість годин пролежав на сонці під плівкою. Ніхто не каже, що його різали стерильним ножем, що та шкірка була помита перед тим. Значить, мікроорганізм попадає всередину, під плівкою, як в інкубаторі, розмножується. Повертаємося до нітратів. Ці хімічні елементи чи найбільше назбираються біля шкірки, тому не з'їдайте повністю скибу, а залишайте сантиметри два м'якоті. Додамо, що самі по собі кавуни дуже корисні. Вони здатні очищати організм та виводити токсичні речовини. А ще завдяки великій кількості антиоксидантів та інших поживних речовин смугастий чинить на організм протизапальну дію та бореться з десятками серйозних хронічних захворювань. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут, Львів.